саме із і тими пам'ятними місцями, які безпосередньо пов'язані з ім'ям Великого Богдана, і з пам'ятниками, які знаходяться на території наших міст області. Усі вони знаходяться під охороною нашої української держави, тому що вони занесені до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Надалі робота на сьогоднішній день проводиться, надалі усі ми з вами разом знаємо, що це є наш спільний напрямок по збереженню і охороні також саме цих пам'ятників. Цікавою також для нас, для сьогоднішньої роботи нашої наукової академії, є і територіальний устрій нашої Хмельницької області. Для висвітлення цього напрямку ми запросили кандидата історичних наук, доцента Хмельницького національного університету Валерія Васильовича Дячка. Я хочу вам Сергій Миколаївич, звичайно, дуже повно маємо розповідати про процес утворення Кам'янець-Подільської заводу Хмельницької області, починаючи з кінця 30-х років і закінчуючи на сьогоднішнім часом. Кілька слів хотілося б зробити такий екскурс в історію, який адміністративно-територіальний устрій існував на теренах Поділля і, зокрема, сучасної Хмельниччини, яка, зрозуміло, ця територія входила в різні часи до різних адміністративних утворень, ну, щонайменше починаючи з князівських часів. Нагадаю, що термін Поділля вперше згадується в 14 столітті. Галицько-Волинському літописі. Значить, слова синоніми, значить, це Понизя, Подністров'я або Побужжя. Це історико-географічна область України, яка охоплює фактично історичне саме Поділля. Охоплює територію сучасних Вінницької, центральної і південної частини Хмельницької області, східну частину Тернопільської, північні райони, зокрема Балтський район Одещини і деякі невеличкі прилеглі території сусідніх з Хмельниччиною і Вінниччиною областей – Житомирської, Черкаської, той самий Звенигородський, Повіт або Уманщина, Кіровоградської. Значить, крім того, до історичного Подільського регіону входить також північні території невизнаної Придністровської Молдавської республіки. Значить, відомо, що в кінці 11-го, в першій половині 12-го століття Подільська земля підпорядковувалася, зокрема, Святославу Ігоровичу і його нащадкам. Фактично, кордони Русі в той час, зокрема, Подільської Русі, як її називали, простягалися аж до Чорного моря. Тому, ну, в плані жарту, можна претендувати, звичайно, на приєднання до Хмельницької області і до Поділля, і Одещини, і Миколаївщини, і Херсонщини. Значить, в Галицько-Волинському літописі, як я вже зазначав, ця територія відома під назвою Понизя. Причому первісним осередком або столицею майбутнього центру Поділля стає фортеця Клапідава або Петрадава, як її називали. Навколо саме цієї фортеці в пізніший час формується місто Кам'янець-Подільське. До 1340 року, як відомо, це був останній князь Галицько-Волинський Юрій ІІ Тройдентович, Поділля не мало самостійного статусу і входило до складу Галицько-Волинської держави. Значить, ця територія, як відомо, перебувала під контролем перекопських татарських ханів. Територія поділялася на тьми. Ну, нагадаю, можливо, ви забули шкільного курсу, що тьма це включала в себе приблизно 10 тисяч осіб.
очолювали тьму отамани тьми, які сплачували данину перекопським ханам. Значить, в 40-х роках, після смерті останнього Галицько-Волинського князя і включення в боротьбу за ці території сусідніх держав, Угорщини, Литви, Королівства Польського, значить, виникає Руське Королівство, яке засноване князем Юрієм, сином Михайла Кар'яти Гедиминовича. Таким чином, до кінця 14 століття на цій території правлять намісники великого князя Литовського Кар'ятовича. Значить, територія князівства Подільського охоплювала територію міжріччя між річками Стрипою і Золотим потоком на заході і до Дніпра на сході. На південному сході природною межею була річка Дністер. І на півдні степова зона, яка, знову ж таки, в той час підпорядковувалася Золотій Орді. На півночі Подільське князівство межувало із Волинською і Київською землями. Як відомо, після укладення, принаймні, двох уній між Великим князівством Литовським і Королівством Польським, в 1434 році на Західному Поділлі було запроваджено польське адміністративно-територіальний устрій. І утворюється Подільське воєводство, яке фактично проіснувало до кінця 18 століття. Створене це воєводство було на основі земель колишнього Подільського князівства і входило, знову ж таки, до складу Малопольської провінції і належало до регіону Русь. Знову ж таки, головним містом стає Кам'янець-Подільський, або просто Кам'янець. Східне Поділля, теперішня Вінницька область, залишилася в складі Великого князівства Литовського. Фактично, Подільське воєводство складалося з трьох величезних повітів, два з яких розташовувались якраз на теренах сучасної Хмельниччини. Це Кам'янецький повіт з центром в Кам'янці і Литичівський повіт, який, до речі, включав в свої межі і сучасний Хмельницький район, і Ярмолинецький, і багато інших. Червоногродський повіт – це населений пункт, який входить до сучасної Тернопільської області. За другим поділом Речі Посполитої в 1793 році східне і частина Західного Поділля опиняються у складі Правобережної України і, зокрема, в складі Російської імперії. Росіяни провели щонайменше дві реформи. Спочатку, в 1794 році, було запроваджено поділ на намісництва. І з 1 січня 1796 року було запроваджено губерніальний поділ. Так от, до складу Подільської губернії увійшло 12 повітів. Адміністративним центром Подільської губернії стає місто Кам'янець. Подільський, вже за традицією польською. Подільська губернія проіснувала аж до 1925 року, тобто коли вже Поділля війшло до складу Радянського Союзу. Щонайменше, вона поділялася, крім згаданих повітів, зокрема, після встановлення радянської влади 25 грудня 1917 року, на території південно-східних губерній колишньої Російської імперії утворилася Українська Радянська Соціалістична Республіка. А 22 січня 18-го року в Києві було проголошено, як відомо, незалежність Української Народної Республіки, яка вийшла, згідно 4-го універсалу, зі складу Радянської Росії. Саме протистояння цих двох моделей розвитку України закінчилось, як відомо, в
великою бідою для українського населення і територій. Внаслідок була встановлена радянська влада. І УРСР стає одним із чотирьох початкових суб'єктів, які утворили 30 грудня 1922 року оту імперію під назвою Союз Радянських Соціалістичних Республік. Щоправда, як відомо, з березня по листопад 1918 року Подільська губернія війшла до складу держави гетьмана Павла Скоропадського. Так от, за реформою Скоропадського, яка, до речі, так і не була втілена в життя, територія Подільської губернії мала складатися з 16 повітів, тобто до вже існуючих 12 мало бути долучено ще 4 повіти з Бессарабської губернії, зокрема Хотинський, Сороцький, Оргіївський і Більцівський повіти, ну, які зараз, як відомо, входять до складу Чернівецької області і Придністровської Молдавської республіки, не визнані. В 1919 році Третій Всеукраїнський з'їзд Рад у Харкові затверджує Конституцію УСРР, і територія Подільської губернії, зокрема територія сучасної, на території сучасної Хмельниччини, яка тоді входила до складу Подільської губернії, розташовувалося 7 повітів. У складі, зокрема, Ізяславського, Кам'янецького, Летичівського, Ушицького, Полонського, Проскурівського і Старокостянтинівського. 12 квітня 23-го року радянський уряд приймає адміністративно-територіальний поділ України на губернії, округи і, точніше, да, округи і райони. Територія сучасної Хмельниччини поділялася, зокрема, на Кам'янецьку і Проскурівську округи, до складу яких входило 17 районів. 1 серпня 25-го року Українська РСР було скасовано всі губернії і повіти, і були замінені округами і районами. З 27-го по початок 30-х років в складі УРСР існувало 40 округів, і, зокрема, два з яких, як я вже говорив, Проскурівський і Кам'янецький, знаходились на території майбутньої Хмельниччини. До складу Кам'янецької округи входило 13 районів, і 16 районів входило до складу Проскурівської округи станом на 1 січня 1926 року. Хоча вже, знову ж таки, хотілося б зауважити, що стільки реформ адміністративно-територіальних, як робила радянська влада, напевно, не робила жодна держава, в складі якої знаходилися українські землі, і, зокрема, Поділля. Вже в червні 1930 року Кам'янецьку і Проскурівську округи було розформовано. Тому що відбувається укрупнення адміністративних одиниць, і Кам'янецька округа війшла до складу Проскурівської. В 1932 році окружний поділ в Україні знову було скасовано, і округи були об'єднані в 7 великих областей. Крім вже існуючої на території України автономної Молдавської, Автономної Радянської Соціалістичної Республіки, було створено ще 5 областей – Харківську, Київську, Вінницьку, Дніпропетровську і Одеську. Територія сучасної Хмельниччини війшла, як відомо, до складу Вінницької області в складі 27 районів. Ну, як вже згадував Сергій Миколайович, 22 вересня 1937 року на карті України з'являються нові області, і серед них із лона, так би мовити, Вінницької була виділена Кам'янець-Подільська. В 30
2007 році, 22 вересня, хотілося б зацитувати постанову ЦВК СРСР, якраз ті два пункти, які стосуються безпосередньо нашої області. Вони звучать приблизно так. Мовою оригіналу читаю. Розділіть Вінницьку область на Кам'янець-Подільську з центром в городі Кам'янець-Подільський і Вінницьку з центром в городі Вінниці. Виділіть із состава Кам'янець-Подільської області слідуючі города і райони. Кам'янець-Подільськ, город Шепетівка і город Проскуров. Ну і ще два райони – Берездовський і Славутський. Остання передвоєнна зміна, верніше, їх було дві. Це 28 червня 1939 року з території, яка обслуговувалась назву області було залишено, але центр було перенесено до Проскурова. Це відбулося 15 березня 1941 року. Ну і буквально кілька слів зазначу про адміністративні зміни в період німецько-фашистської окупації. Зокрема, після з липня 41-го року по квітень 44-го року Кам'янець-Подільська область була поділена на 9 гебіцкомісарів або округів.